Доброго ранку всім, хто бачить і чує сьогодні нас. Осінь – час милуватися різнобарвним листям, запасатися в'язаними светрами, читати цікаві книги та пити ароматну гарячу каву. Але не поспішайте класти до ранкової кави минулих спогадів. Краще покладіть до неї цукор майбутніх сподівань. Бо життя, воно схоже на каву в чашці, часом солодке, часом гірке, але головне в житті не смак кави, а те, з ким ви її п'єте. Сьогодні до нас на гостину в наш проєкт «Ранкова кава», який продовжує знайомити смілян із творчими, цікавими, професійними людьми, ми запросили директора Смілянської центральної міської системи бібліотечної ОГУС Ірину Анатоліївну. Доброго дня, доброго пані дня. Ірино. Наша гостя успішна, сучасна, креативна та амбітна. Вона молода, яскрава, красива, елегантна, відкрита, щира до спілкування та має те, чого не купиш ні за які гроші – любов та повагу від людей. Маючи власні цінностні орієнтири, вона йде по житті, ніколи не згинаючи спину. Іде рівно і впевнено, ніколи не збиваючись на манівці і не шукаючи легких та комфортних шляхів. Тож, пані Ірино, розкажіть нам, будь ласка, що вам найбільше подобається у вашій професії? Ви знаєте, хто знає ближче мене і мою історію, взагалі моє, скажімо так, професійне зростання, починала я з того, що я навчалася на фізико-математичному факультеті в педагогічному університеті. Ну, зараз він Богдана Хмельницького, тоді це просто був інститут педагогічний. І так склалася моя доля, що я не стала вчителем математики, тому що обрала таке більш жіноче в своєму житті свій шлях. Я почала будувати в першу чергу не кар'єру, а родину, і тому я обрала родину, і оскільки в той час не було заочного відділення на фізико-математичному факультеті, я одружилася, народила дитину і вже не повернулася в цей інститут. І так складалося далі життя, хоча я маю склад розуму і все тягу до природничо-математичних наук. До точних наук. До точних наук, да, це я послідовниця своєї мами, у мене мама математики, вчитель математики, пропрацювала все життя, і це мені у спадок передалося. І ніколи б не могла подумати, що складеться доля так, що я буду в гуманітарних науках далі розвиватися. Але так склалося життя, що я стала працювати в бібліотеці, а потім вже мені ця професія дуже сподобалась. І я вже вивчилася спочатку в училище культури, потім університет закінчила культури. І я дуже вдячна своїй долі і Богові за те, що так все склалося, тому що виявляється, що крім природничо-математичних наук і тяги до цього, в мене ще є дуже багато творчого потенціалу. І саме завдяки своїй професії, бібліотечній роботі, я можу всі свої творчості реалізовувати, тому що ця професія, вона якась, не має обмежень в творчості. Універсальна. Універсальна. Все, що хочеш, все, що задумав, якісь проекти, якісь ідеї, якусь творчість, я можу тут реалізовувати в широке поле діяльності. Тому я дуже цьому вдячна. А професія – ваш свідомий вибір?
От бачите, спочатку це просто доля так склалася, потім я зрозуміла, що мені це подобається, і далі, звичайно, це вже свідомий вибір. Ірина Анатольовна, а скажіть, будь ласка, чи професія коли розчаровувала вас? Та найголовніше, що вона вам дала в житті? Ну, вже перебуваючи на посаді директора більше, ну, десь близько 12 років, самим великим розчаруванням є те, що за всі ці 12 років от так складалася ситуація, постійно ми були під загрозою закриття і скорочення. І оскільки я керівник, я відчуваю величезну відповідальність за людей, за колектив, тому що я знаю, що у людей це єдина професія, єдина робота, і немає в них іншої роботи, іншої професії, тому я несу за них, звичайно, відповідальність. І ось цей тягар іноді мені важко іноді від цього. І від того, що буває таке відношення влади до бібліотек, не завжди позитивних, тому що влада змінюється і різне відношення. Але я сподіваюся, що зараз буде все в нас добре і, можливо, таких вже думок не буде і бажань. Але ось оця постійна боротьба, оце викликає складність, тому що під час відстоювання там установ, закладів, доведення своєї значимості і значущості, ти не можеш тоді приділяти увагу саме творчості, тому чому хочеться, а ти зосереджуєшся саме на ось цих питаннях складних. Навіть, знаєте, є такий американський мультфільм «Душа». І там, коли душа потрапила на той світ і обговорювали, які професії треба вибрати тут на землі, ну, в неї був шанс повернутися на землю, але для цього вибрати професію. І коли душа обговорювала різні професії, прозвучала ще бібліотекар. І знаєте, що там відповіли? Працювати під постійною загрозою закриття я не хочу. Тобто навіть в мультфільмі, навіть в американському розуміють, що це проблема. Да. Звісно, такі події не додадуть позитиву, не додадуть крил для творчого польоту, не додадуть, звісно, чогось такого, що би хотілося жити, творити, на жаль. Але життя триває, так. І я так думаю, що все ж таки те, що ви робите, відстоюєте колектив, відстоюєте мережу, це вартує багато. А слідуюче таке запитання я хочу вам задати. А от скажіть, будь ласка, Ірина Анатольовна, а хтось із професій, в кого ви вчилися, чомусь із професій, можливо, хтось вам щось цінне передав, щось ви собі взяли, знаєте, із того, чого вам старші передали, а можливо, і не старші колеги, можливо, і... Да, ну, звичайно, коли я тільки прийшла в бібліотеку, я дуже багато чому вчилась, для мене багато всього, все, в принципі, було новим. Я дуже вдячна, наприклад, Радченко Надії Іванівні, тому що вона це була керівниця на той момент централізованої бібліотечної системи, директор, да, і вона мене перша взяла на роботу, за що їй вдячна, і дуже багато чому мене, звичайно, навчила. Потім далі, коли я працювала бібліотекарем, в мене була теж колега, завідуюча філії Людмила Миколаївна Богуславська, вона теж багато чому мене навчила, можливо, тоді мені щось і не подобалось, можливо, якісь методики. Але зараз, знаєте, вже аналізуєш з часом і своїм досвідом, вже озираєшся назад і розумієш, що все це було на благо і все це допомагало дійсно зростати в професії. Ще дуже багато мені дала обласна наукова універсальна бібліотека імені Тараса Шевченка, це наш методичний центр. І це, знаєте, це не просто слова такі банальні фрази, але насправді ті конкурси, які вони проводили, і навіть пані директорка у 2015 році, і різні ярмарки бібліотечних інновацій, в яких ми брали участь, вони дуже багато дали. Зараз уже з свого досвіду вони мене запрошують іноді самі виступати і своїм досвідом ділитися. І я люблю своїм досвідом ділитися. І зараз, коли в нас багато нових молодих бібліотекарів прийшло в систему, мені навіть подобається теж їх навчати. І я, коли бачу результат, що вони там щось взяли, щось з нашого досвіду і використовують, і розвиваються, це теж дуже приємно. Тому, звичайно, ось такі наставники, такі професіонали, які передають свої знання, це все потрібно. Да. Звісно.
Ну, Ірина Анатольовна, знаєте, як то часто буває в житті, що люди начебто мають однакові стартові можливості, мають однакові таланти навіть, але дивишся, що якось одні стають успішними, да, відомими, знаменитими, залишаючи інших далеко там десь позаду. Чи то, знаєте, так зірки сходяться, чи як то кажуть, то тут на роду написано, чи, можливо, комусь не вистачає, знаєте, такого справжнього бажання, може, не вистачає якоїсь впертості, так, може, не вистачає, ну, чогось такого, знаєте, можливо, навіть і справжнього бажання чогось досягти. Яка ваша думка з цього приводу? Ну, знаєте, є така біблійна притча про те, що Бог дав таланти всім людям. Ну, одному більше, іншому менше, одному 5, другому 2, а комусь взагалі один талант. І ті люди розвивають, там, повертається господар, да, до цих людей, яким роздав таланти, і запитує, ну що ви зробили своїми талантами. Той, що 5, він примножив, віддає господарю 10. Той, що 3 мав, віддає господарю 6, тобто теж примножив. А той, що мав один талант, він пішов, його закопав у землю. І коли господар повертається, запитує, де ж твій, а він сказав, ой, а що ж ти мені так мало дав, і я його закопав, і нічого. То господар посварив цього, сказав, що ти ледацюга, ти не розвинув навіть свій один талант, але ти міг його теж вдвічі примножити. Тому я вважаю все-таки, ну це моя особиста думка, і скажімо так, навіть і біблійна думка про те, що талант потрібно розвивати, і всі здібності теж розвивати. А якщо вони нічого не дали ніякого плода, то це тільки лінощі, це тільки ледарство цієї людини. Ну так, звісно, знаємо ми всі знаємо дуже добре таку крилату фразу, що успіх – це талант, але таланту всього 1% або 5, а то все інше – праця, наполеглива праця. І тільки талант помножений на таку кропітку працю, таку, знаєте, важку, тільки тоді приносить успіх і справжній результат. Да. Це правда. Ірина Анатоліївна, ви успішний керівник великого колективу. В цьому колективі в основному жінки. Це одночасно і легко, і водночас, і не так просто. Ви вмієте вислухати кожного, дати кожному вчасно якусь пораду, ту, що потрібно. І водночас ви як такий вмілий, досвідчений капітан судна, який весь час це судно обороняє, щоб воно в шторм не перевернулося, щоб на нього не напали сомалійські пірати і не пограбували, і не забрали його в полон, щоб обійти айсберг, щоб не сісти на мілину. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, а наскільки б змінився світ, якби ним правили жінки? Можливо, б їм вдалося змінити його на краще, зробити добрішим, красивішим. І взагалі, щось би змінилося на краще в цьому світі. Я не феміністка, звичайно, але скажу так, що я вірю в те, що якби жінки керували, то було б, ну, не хочу образити чоловік, але було б теж дуже гарно. Чому? Ну, навіть є така народна мудрість, що в хаті 3 стовпи тримає жінка і лише один чоловік. Що все-таки більшість всього в родині тримається на жінках. Тому чому б і не спробувати було б, щоб це на рівні більш так, державному, міському і так далі. Я вірю в те, що жінка справиться. І якщо вона може справлятися з дітьми, з утриманням будинку, наведенням краси. Будь успішною на роботі. На роботі будь успішною. Вона так само може бути успішною і в керуванні державами. Я приєднуюся до вашої думки і поділяю її. А як гадаєте, чому, від чого людина стає недоброю і злою? Ой, ну я думаю, що все-таки, якщо немає в неї самої задоволення від життя, якщо якісь є образи на когось, і вони всі накопичуються, тоді, звичайно, воно виливається і в іншому. Ну і це від виховання, від духовності, від
того, наскільки людина може сама над собою працювати, розвиватися. Знаєте, ну, у всіх у нас є якісь бажання. Не всі, на жаль, вони виконуються там в силу якихось причин. Звісно. Можливо, десь комусь коштів не вистачає, якихось можливостей, якихось талантів не вистачає. Але це, якщо людина це розуміє і аналізує себе, свої думки, свої оці нереалізовані бажання і прагне до того, щоб, значить, вдосконалювати себе і працювати над собою, а не шукати причину в чомусь іншому, вона не буде озлоблюватись, вона буде зростати духовно і не буде виливати там свої якісь негативи на інших. Бо злою, да, це значить що? Що вже оточуючі побачили твій негатив. Ні, ні в якому разі. Так, відповіді треба на ці всі запитання шукати в книгах. Да. Вони мудрі, вони допоможуть, звичайно. Вони виведуть на той прямий і правильний шлях. Я теж з вами згодна. Талановита людина – талановита в усьому. В професії, в захопленнях, в хобі. Всі, хто вас знає, знають одне із ваших захоплень. Це робити світ яскравим, наповненим, гарним, красивим. Це вирощувати квіти. Фейсбучна, якщо я так правильно скажу, спільнота називає вас квітковою феєю. Розкажіть, будь ласка, що вам дає оце задоволення? Що ви отримуєте? Який позитив? Який заряд щастя? Розкажіть, будь ласка, трошки про своє захоплення. Дякую. Ну, мабуть, це теж пішло ще від батьків, тому що в мене батько був лікарем, тобто це дуже любив природу, ботаніку, і воно теж передалося мені у спадок. Ця любов, і поки в мене не було своєї садиби, я навіть і не знала, що є такий в мене там талант. В перший рік, коли в нас з'явилася власна садиба, я пам'ятаю, я насадила капусти, і зібрала 130 головок цієї капусти, я тачкою привезла їх під будинок і не знала, що з цією капустою робити, не розрахувала. Так. Ну і далі щороку я щось там, ще якісь рослини вивчала, ще насаджувала, експериментувала. Ну і звичайно, що як кожна жінка, я люблю квіти, і я почала садити квіти, спочатку висівати однорічники. Через мій двір пройшло дуже багато рослин, дуже. На сьогоднішній день в мене нарешті залишилися ті, які, ну, найулюбленіші, яких я ніколи ні в якому випадку не... Обрані. Обрані, да. Вони пройшли ретельний відбір, від яких я вже ніколи не відмовлюсь. Це, звичайно, троянди. Хоча колись, коли мені чоловік дарував троянди, я казала, та це сама банальна квітка, давай мені щось інше. Але тепер я зрозуміла, що дійсно це королева. У мене були і жоржини, я дуже захоплювалася один час, і величезні клумби були тільки з жоржинами. Зараз оце троянди і хризантеми дуже. Ваші фаворити. Так, да, фаворити. І, звичайно, дуже люблю чагарники різні. Різні декоративно-листяні, теж захоплююсь ними. Багато назв знаю, багато перечитала про них, передивилася відео, матеріали різноманітні. Я це вивчаю, ну прямо так займаюся, ретельно цим вивчаю. І, звичайно, вже є свій досвід. Дуже люблю займатися ландшафтним дизайном, тому що все, що я вдома теж роблю, це мій особистий досвід. Іноді щось читаю, сама експериментую. І вже навіть в мене дуже багато людей теж консультуються, бо вже є чим ділитися. І, звичайно, колись одна колега мене запитала, Ірина Анатоліївна, ну що ви все квіти, а щось у вас смачне? Є, ви щось вирощуєте таке, щоб поїсти? І я теж, мене це так, знаєте, зачепило. Так. І я почала ще насаджувати садки, дерева, цим більш так теж займатися ретельно. Зараз дуже захопилася я виноградарством. Ну, от ви бачите, це на столику плоди моєї праці, це троянди і виноград, це мої улюбленці. Серед фруктів це виноград, а серед квітів це троянда. Ну, вони не можуть бути неулюбленими, вони зачаровують і погляд, і, як то кажуть, подивишся на такий виноград, то його ж хочеться і посмакувати ним. Він надзвичайно смачний і зараз сезонний такий. Да. Так. Ірина Анатольовна, а скажіть, будь ласка, ну, кожне захоплення, так, воно ж вимагає багато часу, багато уваги, тому що якщо не приділиш цьому уваги, то воно ж, звісно, і результат такий зачахне, буде. Зачахне, да. Загине, десь захворіє, десь не буде воно таким гарним, не буде ось таким воно, ну, сміятися отак сонячним, до нас не буде, да. Да, посміхатися не буде до нас.
От, скажіть, будь ласка, звідки ви черпаєте сили? Де берете натхнення на сім'ю, на захоплення, на роботу, на хобі? Де ваші місця сили? От оце ж дома якраз і місця сили в оцій землі, від якої я черпаю енергію. Якийсь обмін у вас відбувається з нею, так? Оскільки, дивіться, працюю я цілий день з людьми, сфера обслуговування людей, з колективом. Це не просто, звичайно. Да. І хочеться, знаєте, коли повертаєшся додому, до тих, хто мовчить, де є тиша, де ти бачиш плоди своєї праці, що сьогодні ця квітка більш виросла, завтра більше розкрилася, тут треба постригти, тут ще щось. І от я від цього отримую задоволення. Всі, хто бувають у мене в дворі, захоплюються. Все дуже гарно, яскраво, але кожен, виходячи вже з двору, каже, це ж така праця, це ж така важка праця. А я їм всім кажу, ні, для мене це не праця, для мене це задоволення. Я отримую цю енергетику позитивну. І якщо вам це важко робити, не робіть, знайдіть себе в чомусь іншому. А я себе знайшла саме в цьому. І саме від цього я отримую задоволення і енергію. А пригадайте найкращу відпустку, яку ви провели зі своєю сім'єю, з коханим чоловіком. Де це було? Було багато різних, але найперше, що згадується, це, звичайно, Ялта. Це ще до анексії. Ми якраз в 13-му році поїхали, встигли побачити це чудове місто. Я просто закохалася, і ми вирішили, що будемо щороку туди їздити. Нам вдалося ще на наступний рік, в 14-му, туди потрапити. І далі вже ж все закінчилося, на жаль. Але я в захваті. І поки що, де я тільки не була, то для мене Ялта найкраще. Найкращий відпочинок. На жаль, ми задоволені, що ми викликали і сина тоді, і син один побував там, встиг. Дуже-дуже гарно, відпочинок був дуже гарний. Да. Це, звісно, дуже добре. Ірина Анатольовна, а скажіть, будь ласка, а про що ви просите у Всевишнього? Як кожна людина, звичайно, просить миру, в першу чергу, здоров'я своїх рідних, близьких, злагоди і так далі. Звичайно, є і в кожної людини якісь ще індивідуальні, потаємні бажання. Знаєте, як написано в самій же ж Біблії про те, що коли людина просить щось у Бога, вона повинна зайти в таємну кімнату свою, закрити двері і далі просити тайно, тихо у Бога те, що вона хоче, щоб це не було на загал і щоб це не було так, знаєте, по-акторськи. Щоб так було сакровенно. Це не кричать, щоб це сакровенно. Тобто це тільки душа і Бог, і все. Тому є ще, звичайно, і сакровенні бажання. Дякую вам за таку відповідь. Хочу поцікавитися у вас. Успішній, талановитій людині варто бути готовою не лише до захоплення собою, так? Але і до якогось певного негативу. Угу. Він все-таки викликає у людей, успішність все-таки іноді викликає у людей негатив. Скажіть, будь ласка, як ви на нього реагуєте? Це дійсно іноді буває проблемою, і ми це спостерігаємо. Спочатку я дуже хворобливо до цього ставилася. Важко вам було, так? Важко. Це ще, знаєте, ще в молоді роки, коли не було ще досвіду такого. Досвіду, так? І вже... Коли вражало, ранило. Ранило, дуже глибоко. І ти думав, за що, чому? Я ж нікому нічого поганого не зробила, не бажала. Чому так люди відносяться? Але зараз вже розумієш причину це, дивишся, зріш в корінь. Розумієш, що це просто вада тієї людини, якщо вона теж страждає. Звісно. Тому вже я на це простіше дивлюся і просто я роблю свою справу. Мені нема коли тратити на це час, оце копать, ковирять. Я думаю, що пройшовши все ж таки непростий шлях за оці 12, повних, неповних років, все-таки він був у вас і непростим, і складним, всякі часи бували. Тому що, я ж кажу, ми весь час живемо в такому режимі, то закриття, то якогось оптимізації, то знищення, то боротьби, захвату сомалійськими піратами. Весь час ми чогось очікуємо, що навіть привикли жити в такому режимі, так, в такому стресі, що ми навіть на нього майже не реагуємо. Весь час ми готові, дати відсіч достойну, захистити себе. Закалилися вже. Так, завдяки адвокації і завдяки нашій
плідній роботі, нашим всім інноваціям, тому, чого ми всі нашим таким великим колективом прагнемо, щоб ми були успішні, щоб у нас все вдавалося, щоб ми могли показати, що ми ось є і ми потрібні громаді. Потрібні громаді, що ми не дармоїди, що ми не використовуємо бюджетні гроші та платників податків. Просто ось так, бо ми нічого не робимо. Ми насправді робимо дуже багато. І всі, хто ходить до бібліотеки, це може підтвердити і сказати. А на сам кінець, що побажаєте і порадите нашим користувачам, слухачам, хто слухає нас сьогодні? Ну, звичайно, в першу чергу хочу привітати всіх колег напередодні нашого Всеукраїнського дня бібліотек, привітати колег, побажати їм миру, злагоди, успіхів, поваги від користувачів, від читачів. І пам'ятайте, що ми працюємо для громади. І, звичайно, всім іншим слухачам я теж бажаю миру, достатку, здійснення всіх мрій, всіх бажань і творчого розвитку. Пані Ірино, я дякую за те, що ви знайшли час, завітали до нас. Дякую за вашу щиру розмову. А нашу зустріч я хочу закінчити словами, що писав Генрі Форд. Коли здається, що весь світ проти тебе, пам'ятай, літак злітає проти вітру. А вам, пані Ірино, я ще хочу побажати багато-багато творчих і професійних злетів. Та все ж за попутного вітру. Ранкову каву сьогодні провела Олена Нечипоренко. Всього найкращого і до наступних зустрічей.